Кенгуру в снігу. Незвичайне явище можна спостерігати нині в Австралії. На південному сході країни вперше за 35 років випав сніг, заскочивши тварин зненацька. Кадри сумчастих, які стрибають через кучугури, швидко розлетілися мережею. Глядачі розділилися, одні вважають, що кенгуру так демонструють свій захват, інші переконують, вони просто мерзнуть. За словами синоптиків, таку погоду спричинив крижаний антарктичний фронт. Циклон із Південного полюса приніс сильний вітер, снігопади та хуртовини в штатах Вікторія і Новий Південний Вельс.